Вітаю вас, шановні батьки та любі діти. Відгадайте загадку. Є великий, є малий, з вантажами легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Про що ця загадка? Так, ця загадка про транспорт. Сьогодні ми будемо говорити про транспорт помічника людини. Навчимося його описувати. Пропоную виконати завдання. Продовж речення. Я бачу синій літак. Повторіть, діти, за мною. Я бачу синій літак. Я бачу синій автомобіль. Повторіть. Я бачу синій автомобіль. А зараз складіть речення самостійно. Я бачу синій вертоліт. Я бачу синій автобус. А зараз пропоную скласти опис транспорту. Вам допоможуть картинки. Спочатку слід назвати транспорт, до якого виду належить, якого він кольору, якої величини, з яких частин складається, хто керує. Послухайте мою розповідь. Це вантажівка, наземний транспорт. Вантажівка зеленого кольору. Вона велика. Складається з кабіни, кузова, колес. Керує вантажівкою шофер. А зараз, діти, спробуйте самостійно скласти опис цієї вантажівки. Шановні батьки, допоможіть дитині з зустрічними запитаннями. Діти, я хочу вас попросити. Будь ласка, погляньте кожний у своє віконце. Яка погода за вікном? Який сьогодні день? Ясний чи, можливо, хмарний? Яке у вас небо? Похмуре чи ясне? А щоб стало світліше та тепліше, треба, щоб із-за хмаринок вийшло що? Так, сонечко. Сонечко кругле, жовте, спекотне, веселе та тепле. Коли на небі світить сонечко, що ми можемо сказати про таку погоду? Погода сонячна. А коли з хмаринок іде дощик, то про таку погоду кажуть погода дощова. З давніх часів люди намагалися визначити погоду, основуючись на народні прикмети. Поведінку птахів, напрям вітру, прозорість неба. Люди помітили, коли кульбабка ховає свої пелюсточки, буде дощ. Коли зранку блищить роса на траві, день буде сонячний та ясний. Усі відомості про погоду ми отримуємо завдяки щоденним спостереженням за нею, а також з різних джерел – радіо, телебачення. Малята, стежте уважно за змінами в погоді. Виходячи на вулицю, не забувайте дотримуватись правил дорожнього руху. Будьте уважні. Це допоможе вам зберегти своє здоров'я та залишатися в безпеці.